Цей день ми святкуємо не лише Великдень, а й Всесвітній день космонавтики та авіабудівництва. Цей день в історії став відомим завдяки Юрію Олексійовичу Гагаріну та нашому земляку Сергію Павловичу Корольову. 12 квітня 1961 року Гагарін прокинувся о 6 годині ранку. Далі – легкий сніданок, грудочка сиру зі сметаною, на що Гагарін ще щось пробурчав, що, мовляв, можна було б краще. Далі – одягатися. Після сіли в автобус. Від центру підготовки на Байконурі до другого стартового майданчика кілометрів 20, тому доїхали швидко. Гагарін вже сидить на борту. Почалась предстартова підготовка. Корольов, до речі, як відомо батько ракетобудівництва, намагається зменшити психологічне навантаження на Гагаріна розмовами. Вони трошки захопилися, відволіклись. А тут же команда на старт. Петр, я в заря один. Зажигання. Корольов роздається зажигання. Намагання Радянського Союзу бути першим у космічній гонці призвело до того, що при створенні корабля «Восток-1» був прийнятий ряд неоптимальних рішень. Перша неприємність трапилася уже через декілька секунд після старту ракети. Через помилки в електриці «Восток-1» опинився на орбіті на 40 кілометрів вище, ніж розраховували балістики. Здавалося, що різниця не така вже й велика. Проте, розуміючи, що корабель сирий, інженери намагалися перестрахуватися де завгодно. Політ тривав 108 хвилин. На орбіті Гагарін намагався проводити найпростіші експерименти. Намагався приймати їжу. Вийшло. Також спробував пити воду. Теж вийшло. Всі свої відчуття та спостереження він записував на бортовий магнітофон. До польоту ще не було відомо, як людська психіка буде вести себе в космосі. Тому був передбачений спеціальний захист від того, що перший космонавт в пориві божевілля не спробував би керувати польотом корабля. Щоб включити ручне управління, йому треба було розкрити запечатаний конверт. Всередині конверту лежав аркуш з кодом, набравши який на панелі управління, можна було б її розблокувати. Код був 25. Із передостанньої доповіді Гагаріна. Тут побачив я горизонт. Зірки, небо чорне, повністю чорний колір неба. Дуже гарний обрій, видно коло землі навкруги обрію. Такий ніжний-ніжний блакитний колір біля самої поверхні землі. Потім поступово темніє, фіолетовий відтінок набуває і переходить у чорний колір. Під час самого польоту нічого особливого не сталося, хіба що полетів незакріплений олівець і не було чим вести записи у бортовому журналі. В кінці польоту гальмівна рухова установка спрацювала, але не зовсім коректно, через що автоматика видала заборону на штатний поділ відсіків. В результаті протягом 10 хвилин перед входом в атмосферу корабель безладно крутило зі швидкістю 1 оберт за секунду. Коли корабель увійшов в більш щільні шари атмосфери, то з'єднуючі кабелі перегоріли, а команда на поділ відсіків надійшла вже від термодатчиків. Лише тоді спусковий апарат відокремився від основного відсіку. Гагарін приземлився дуже м'яко. Його знайшла команда пошуку, провели невеличкий медогляд, потім вертоліт на Байконур. Там знову медогляд. Через 2,5 години він вже був у Москві, де його зустрічало вище керівництво і захоплений натовп. Ця місія, що тривала 108 хвилин, принесла першому космонавтові славу не лише в Радянському Союзі, а й популярність в усьому світі. Цей політ став потужним проривом в освоєнні космосу.